Важка артилерія українського позитиву, так можна назвати народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Козачка» Чигиринського районного будинку культури. Днями колектив відзначив 30-річчя свого перебування на сцені. На ювілеї чигиринських козачок побували і наші кореспонденти. Такі веселі та запальні пісні чигиринські козачки співають ось уже 30 років. За цей час народний фольклорно-етнографічний ансамбль зміг не тільки здобути любов слухачів, а й стати візитівкою району. Із 1985 року незмінним керівником колективу є заслужений працівник культури Марія Орленко. Це моє життя, моя наснага, моє здоров'я, мої роки, мій злет, мої здобутки, моя радість і втіха. Учасники фольклорно-етнографічного ансамблю виконують як автентичні народні пісні, так і авторські. Багато музичних композицій вигадали самі. Чигирині на базарі продала пшеницю, та й купила за ці гроші сідницю. На концерті з нагоди 30-річного ювілею ансамбль «Козачка» не тільки дарував присутнім пісні. Як і годиться на ювілеї, співаки вислуховували приємнощі від громадськості району та працівників культури Черкащини. Також отримували численні грамоти і подяки. Я хотів би сьогодні подякувати всім цим людям, які в дощ, і в сніг, і в жару йдуть на репетиції для того, щоб подарувати нам такі концерти чудові. Коли народжуються такі молодіжні фітюлечки, новеньке щось, це може і цікаво. Але саме оцей пласт культури, пласт нашого минулого, минулого наших бабусів, дідусів, і нашого району, нашої землі підняти оцими жінками, ентузіастками. Це дійсно те, що потрібно. Цьогоріч керівник ансамблю Марія Орленко відзначить свій 90-річний ювілей. Служінню української пісні ця талановита жінка присвятила велику частину свого життя. З нагоди 30-річчя козачки Марія Хомівна побажала глядачам «Віка новин» також не забувати українську культуру і історію і слухати народні пісні. Щоб вони ходили на наші концерти, а ми будемо все робити, старатися для вас робити хороший відпочинок, щоб ви мали задоволення від наших пісень, щоб ви мали наснагу, щоб ви мали бадьорість, щоб вас здоров'я прибавлялося від наших пісень. Світлана Пічугіна, Олександр Церенко, «Віка новини».